4-річна Софійка з села Любче Луцького району, яка ще влітку збирала кошти на купівлю авто для свого тата на передову, залишилася напівсиротою. 31 березня батько юної волинянки, військовий Юрій Ручук, трагічно загинув у ДТП у селищі Вишневе на Дніпропетровщині. За кілька днів до загибелі чоловік приїхав у відпустку, побачився з рідними та провів час з донечкою і вагітною дружиною. Тоді сімейство Ручуків провело час разом, і ніхто й подумати не міг, що це будуть їхні останні спільні дні. Як розповіла журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» дружина загиблого воїна Лідія, після відпустки Юрій повернувся на місце дислокації його бригади. Йому доручили завдання відвезти одну із автівок підрозділу в Дніпро на ремонт. Саме на півдорозі сталася страшна трагедія, яка забрала життя солдата. Нагадаємо, влітку знімальна група телеканалу «Конкурент ТВ» побувала в гостях у рідних військового Юрія Ручука. Тоді його донечка разом з матір'ю збирали кошти на авто для батька та дуже чекали його додому з перемогою. Тата, я тебе люблю! Чекай. Тебе чекає перемогою вдома. На жаль, донечка та ще не народжена дитина Юрія більше ніколи не зустрінуться з батьком. Відомо, що Юрій Ручук пішов добровольцем на фронт 8 травня 2022 року та був оператором-розвідником. Чоловік мужньо боронив державу майже рік, але доля обірвала його життя в тилу. Воїну було всього 31 рік. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого воїна.